А вот если говорить о декоммунизации, вот смотрите, развенчиваются былые авторитеты, меняются названия улиц, ниспровергаются памятники и прочее, и прочее, и прочее. А не настала ли пора церкви пересмотреть свое отношение, скажем, к фигуре митрополита, будущего патриарха недолгого, Сергия Старгородского, и к его знаменитой декларации, которая, по сути дела, легализовала сотрудничество между безбожной властью и православной церковью? Не. Потому что патриарх Сергий вывел церковь из тяжких умов. Якби не Сергій, то не знаю, чи існувала б церква. Але в тяжких умовах Сергій зберіг церкву в 30-ті роки. А потім, коли церква під час Другої світової війни, Великої вітчизняної війни стала на захист своєї батьківщини, от тоді оцінили заслуги Сергія. І Сталін оцінив. І тоді, як ви знаєте, російська церква була легалізована, і повернули і архієреїв, і духовенство, і стали відкривати храми. Все. Тому Сергій має в живих-то не осталось, дуже мало кого вдалося вернути. Велику заслугу має перед церквою Сергій. Хоч він змушений був співпрацювати з радянською безбожною владою. Але співпрацюючи з безбожною радянською владою, він віру не зрадив. І за це йому слава. А після Сергія Олексій, Пімен, цей Олексій II, Кирил не співпрацюють. Залежать вони від держави? Залежать. Але Сергій починав, причому починав з гонителями церкви, які зруйнували всі храми, розстріляли всіх священиків і єпископів, або в Сибір заслали. І в цих умовах тяжких він зберіг церкву. Тому його прославляти треба. Он Кирил прославляє, даже пам'ятник йому поставили. Правильно робить. Да? Да. Но я так чувствую, что с вами не все согласятся. Особенно в зарубежные церкви. С Антония Храповицкого предавали анафеме Сергія. І не погоджуються. Але вони сиділи за кордоном, а Сергій знаходиться в пеклі радянському. То за кордоном можна говорити будь-які речі. А ось попробуйте тут, скажи. Якщо ти скажеш, це значить, або тебе розстріляють, або відправлять в Сибір. И это, вы считаете, полностью оправдывает? Так. Полностью. По меньшей мере, в моих очах.